На сьогоднішній день в Коростені проживає більше 2 тисяч ветеранів Великої Вітчизняної війни. А от безпосередніх учасників бойових дій залишилося лише 144. Розумію, що тих, хто пережив жахіття Великої Вітчизняної війни, хто бачив смерть, хто на полі брані захищав батьківщину, стає все менше. Міською владою було прийнято рішення відвідати цих людей, аби ще раз вшанувати та вклонитися їх подвигу. Старенькі, яким сьогодні майже 90 років і більше, з посмішкою на обличчі зустрічали гостей, серед яких і міський голова Володимир Москаленко. З серпня 1942 року дорогами фронтів пройшов Григорій Пилипович Анфіногенов. Побіжний день, це я зустрічав, як говорять, в Саратові, в училищі, в танковому. Ну, а потім, як говорять, вже, де б я тільки не був, і в Болгарії, і в Румынии, и в Венгрии, потом на Дальний Восток, в Корею, в Китай, ну и все остальное. Вітаючи із 70-річчям з дня визволення Коростеня від німецько-фашистських загарбників, Володимир Москаленко вручав ветеранам ювілейні медалі, які спеціально виготовили до цієї дати. В свою чергу ветерани намагалися якнайбільше розповісти про свою бойову юність. Я з Коростеня, звісно, забрана. У 44-му году воєнкомат мене забрав. От, півтора года, считайте, була одна, як на фронті санітарка, я була санітарка. Я ж у 46-му году демобілізувалася солдатом, простим солдатом. Дуже я вам вдячна, дай Боженько, що на наступний год ви ще мене поздравили. Поруч із чоловіками в роки Великої Вітчизняної війни пліч-опліч воювали і жінки. Галина Олексіївна Бабешко найстрашнішим жахіттям називає блокаду Ленінграда. Саме це місто разом з іншими дівчатами вона захищала. Були молоді, трудно було, звісно, це ж треба було жити. І от це. А потім, вже, коли в 44-му році блокаду зняли, то вже одразу полегше було. Когда прорвали кольцо в 43-м году, в январе, уже нам полегше стало. И хлеба стали больше давать, и, ну, вообще уже легче. И людям, и военным. Мы зенитчики. Я была наводчиком в пулеметном расчете. Потом командиром отделения была. Охраняли мы аэродромы, заводы, ГЭСы. Это наш полк. Хитрістю потрапив на фронт Микола Антонович Колос, як і багато інших юнаків та дівчат, додавши собі віку. Я 25-го року зчислюся, я сам 26-го року. Мене не брали в армію. От взяли був польовий воєнкомат, знаєте, пройшов польовий воєнкомат. Ну, прийшли ми з товариша, він був 24-го року. Ну, його взяли со мною, а мене не взяли со мною. А потім Нурик вже... Был майор, сменился капитан. Такого даже, 25-го. Пойдет, и забрали самолет. Ну, там побыли запасной полк. Запасной полк были мы в запасном полку ровно 11 дней. И там, знаете, были так, длинным коли, коротким коли, знаете, туда сюда, по-быстрому, хоп-хоп, и на фронт. И меня на 9-й день ранило. Ну, а потом ну, опять на фронт, опять вот туда-сюда. Где застрели перемогу? Где застрели перемогу? Ми зустрічили перемогу за Прагою. Значить, стріляти почали кругом, там таку стрільбу строїли, що із пушек, і чого хочете, там стрільба була сама. Учасниця бойових дій Іраїда Іванівна Литвинчук зустріла гостей посмішкою та вразила жвавістю і оптимізмом. Жінка свій шлях дорогами війни розпочала у 1943-му. Тоді їй було лише 20. Я добровольно пошла. У меня погиб отец при освобождении Житомирской области. Радомирский район, село Забелочье. Я 60 лет искала могилу отца. Получили извещение, пропал без вести. Но фронтовой друг написал письмо, где это случилось. Я уже трижды там побывала. Чувствую себя еще человеком. Хожу сама в магазин, на рынок, стараюсь обслужить себя. А чтобы сохранить себя, надо любить спорт. Я всю жизнь занималась спортом. Доземний уклін та глибока вдячність уславненим ветеранам війни. Вітаючи сивочолих ветеранів, міський голова наголосив на необхідності посилити увагу до цих людей. Знаєте, це особлива категорія людей,
на яких дивиться, яким 90 і більше 90 років, але на них можна рівнятися. На їх долю випало надзвичайно важкі часи, вони воювали, вони відстроювали, вони в важких умовах жили, але подивитися на той оптимізм, на той задор, який в такому віці є, просто радуюся, що серед нас живуть такі люди. І молоді, особливо сьогодні, нема чого плакатися, а треба рівнятися наших ветеранів. А взагалі я хотів би звернутися до всіх громадян нашого міста, до громади міста Коростеня. Давайте будемо шанувати наших ветеранів, давайте їх оточимо увагою, любов'ю, ласкою. Вони краще потребують. Може, навіть менше десь матеріально, а більше такого моральної підтримки і великої поваги до них. Це залежить від кожного, від самих маленьких наших школярів, там, із дитячих садочків, до всіх-всіх категорій, всіх вікових категорій жителів нашого міста. Ми повинні показувати зразки доброго відношення до людей похилого віку, і особливо до ветеранів. Я думаю, що це воздасться всім, тому я всіх вітаю наших ветеранів з цим святом, великим святом 70-річчя звільнення міста Коростеня. Зичу всім добра, здоров'я, наснаги і довго жити в нашому суспільстві. Сьогодні хочеться пригадати усіх, хто наближав перемогу. Усіма силами, іноді ціною власного життя, захищав рідну землю. Шана вам та повага, ветерани Великої Вітчизняної війни.